виявили близько 40 порушень правил дорожнього руху, а також 4 автомобілі було повернуто обратно в бокси через те, що вони були технічно несправними. Хочу також акцентувати увагу на те, що 4 випадки порушень правил дорожнього руху нам допомогли зафіксувати саме активісти. Можна також сказати, що велика кількість порушень, які зафіксували патрульні, це все ж таки проїзд на заборонений сигнал світлофора, це розмови по телефону під час руху, ну і також понаднормова кількість пасажирів в транспортному засобі.